Шевченко вустами жінок. До 210-ї річниці від дня народження Кобзаря Хмельницький академічний муніципальний камерний хор організував хоровий вечір. Спогади про життя Тараса Григоровича, ми будемо його висвітлювати таким, яким він насправді був, тому що нам подавали його інші. Ну, зрозуміло, що радянська ідеологія працювала дуже добре, але ми маємо на сьогодні всі відомості про його життя, про те, як він любив театр, як він любив жінок. У залі філармонії 9 мольбертів із портретами Тараса Шевченка у різні періоди його життя. Відповідно, 9 жінок у віршах розповідали про шлях Кобзаря. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна. Представлені 9 жінок його, кожна буде розказувати якийсь шматочок вірша Тараса Григоровича. Ми от старалися все ж таки показати Шевченка молодого, успішного того часу, і показати це через призму сьогодення. Вокальні композиції поєднали з інструментальною музикою, художнім читанням та акторською грою. Шевченкові вірші у виконанні камерного хору покладені на музику відомих українських композиторів, зокрема й артиста хору Станіслава Ярецького. «Садок вишневий коло хати», буде лунати вокс, голос перекладі, буде лунати «Зацвіла в долині червона калина», багато, багато гарних композицій. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.